23-річна Неоніла з чоловіком і донькою Софією проживала неподалік Бородянки на Київщині. Їхнє село Загальці опинилося в російській блокаді в перші тижні повномасштабної війни. Жінка каже, залишатися там було небезпечно. 8 березня я проснулася о 5-й, почула дуже сильний гуркіт, ну, то не передати словами, все тремтіло. Летіли винищувачі, бомбили вже наше село бомбами. І ми були змушені виїхати. Селище постраждало, люди втратили не тільки будинки, але своє життя, ну, все майно, все, що роками заробляли. Неоніла з чоловіком і донькою приїхали до села Баворів Великогиївської громади. Тут поселилися в покинутій сільській хаті, а через тиждень чоловік пішов захищати Україну. Може по декілька днів не виходити на зв'язок, може просто написати смс, що все добре, але різні думки є, і ти не знаходиш собі місця. Поки чоловік воює, Неоніла наводить лад в оселі та порається на городі. Ми як приїхали без роботи, особливо не сиділи, посадили трошки помідорчиків, підв'язали, ну скоро, дасть Бог, будуть. Капусту, огірочки. Потрібно було чимось займатися, щоб менше думати, менше це все переживати. Да й домашнього дитині потрібно. Тому займаємося трошки господарством. Поубирали на подвір'ї, все, пофарбувала забор, потім трохи висаджували квітки, допомогла господарям садити картоплю з Софією, ми сиділи разом, посадили город, трохи фарбували там двері, вікна. Неоніла каже, разом з жителями Баворова збирає допомогу військовим. Вже відправили на фронт автомобіль. Де зараз будемо відкривати збір на тепловізор, тому що потрібний їм тепловізор один. Буду пакувати посилку по змозі. Ми знайшли вихід через волонтерів, як відправити їм посилку. Знімаю постійно відео, скидаю йому, щоб він бачив, як росте наша дитинка. І йому стає приємніше, і хоч якісь емоції, позитив його наповнюють, і він далі боронить нашу країну. Українська армія звільнила Бородянський район від російських окупантів, розповідає жінка. Каже, її дім вцілів. Розбомбили школу. Ну, вона підлягає наче ремонту, може, відремонтують. Також садочок, будівлі, магазини, ну, сільську раду. Там була і почта в нас знаходилася, тому нема. Дуже церкву. В саму церкву прилетіла бомба. Ходили по будинкам, нищили майно, виносили, що могли. Що не могли винести, просто знищували. Зараз підриваються на мінах, тому що ну, територію розмінували, але ж не всю є. Ліса є, поля, лісосмуги. Ну, тому і моторошно туди їхати, бо ми звикли в ліс по гриби ходити, купатися, відпочивати. Повернутися на Київщину жінка мріє разом з чоловіком після перемоги України. Чекати її вирішила на Тернопільщині. Людмила Будькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.